перший на Дніпропетровщині майданчик для занять спортом за програмою «Активний парк. Локації здорової України» з'явився у Кривому Розі. Його облаштували у парку Гагаріна. На спортивному устаткуванні можуть займатися всі охочі. Тренерами проєкту будуть українські спортивні зірки. Відсканувавши QR-код, можна переглянути відеоуроки із вправами різного рівня складності. Це дійсно унікальний проєкт. Благодаря QR-коду, сучасним технологіям, любой чоловік може прийти, скачати ролики і фактично провести тренування вместе з олімпійськими чемпіонами, українськими зірками. Ми створюємо нові можливості для криворожан займатися спортом і улучшати своє здоров'я. На новій спортивній локації – шведська стінка, гімнастичні бруси, перекладина, лава для динамічних вправ. Юні криворізькі спортсмени вже випробували інвентар. Кажуть, заняття просто неба ні з чим не порівняти. Вона дуже виділяється і одразу можна її заметити, підійти, позаніматися, прям тягне к ній. Сьогодні по стандарту брусья, турнік, присідання, віджимання. Такое, но можно делать очень разные упражнения, потому что довольно-таки функциональная площадка. Упражнения хорошие, ну, развивающие, так сказать. Есть несколько уровней сложности, то есть, ну, если человек начинающий, то может попробовать легкий, потом средний и самый тяжелый. Ну, это очень хорошо. Для спортсменов это очень полезно, и просто для людей тоже. Фахівці кажуть, в області потрібно розвивати таку спортивну інфраструктуру, доступну і новачкам, і професіоналам. Любой человек может подойти и понять правильно технику, потому что, открыв по QR-коду в своем телефоне видео, он может с этим всем ознакомиться. Мета соціального проєкту – зробити заняття спортом доступними для всіх, щоб займатися можна було просто поряд із домом. Криворізька локація – перша ластівка. Ми маємо надію, що локації, які представлені, вони достатньо легкі, доступні. І від самих маленьких мешканців до самих дорослих, досвідчених, мають можливість займатися спортом і також набиратися сил. Такі локації будуть відкриті по всій Дніпропетровській області, у кожній територіальній громаді. Зараз на Дніпропетровщині готуються до відкриття активні парки у Жовтих Водах, Апостоловому, Підгородному, Синельниковому та Іларіоновому. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».